Щомісяця в Україні з початку Великої війни фіксуються десятки випадків сексуального насильства, скоєних окупантами. І це лише ті злочини, про які відомо. У Запорізькому районі ситуація ускладнюється безпосередньою близькістю до зони ведення активних бойових дій. Попри це, на теренах нашої області діє резолюція Радбезу ООН «Жінки, мир, безпека», який передбачає мінімізування негативного впливу від війни на жінок. Він затверджений в 3 громадах Запорізького району, сільських, територіальних. Це також дуже великий показник, тому що основними, скажімо так, виконавцями цього плану є безпосередньо місцеві територіальні громади, в яких, скажімо так, в Штатах, в групах мобільних надання допомоги працюють соціальні працівники, психологи, медичні працівники, які надають першочергово невідкладну допомогу безпосередньо постраждалим внаслідок сексуально зумовленого насильства і гендерного. Разом з цим, для більш комплексної допомоги постраждалим від сексуальних злочинів, пов'язаних з війною, у Запоріжжі презентують ініціативу «Вистоїмо разом». Проєкт реалізовується Українським жіночим фондом у партнерстві з громадською організацією «Ластрада Україна» та Асоціацією жінок-юристок «Юрфем» за підтримки Європейського Союзу. Мета проєкту – допомогти, власне, створити в Україні систему, яка була би дружньою для жінок, які потерпають від постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною або з конфліктом. І, власне, в цій системі ми бачимо велику роль влади, також громадських організацій, людей на місцях, які дотичні до цієї теми, медіа також. І, власне, це ми будемо робити в рамках проєкту, підтримуючи роботу в регіонах. Це не тільки самі постраждали, це можуть бути члени родини, це свідки. Це дуже важливо, тому що чим раніше може бути хоча б запропонована така допомога, якщо буде така система існувати, тим більше шансів, можливості того, що людина поступово зможе, скажімо так, спробувати відновити свої ресурси і покращити якість життя. Проєкт діятиме за 3 основними напрямками – юридичний, освітній та інформаційний. Зокрема, правова складова передбачає участь у спеціальних робочих групах, вивчення кращих практик впровадження репарацій для потерпілих, а також проведення круглих столів та обговорень. Особливо важливо робити це спільно з органами місцевого управління, додають організатори проєкту. Ми бачимо, працюючи з громадськими організаціями, зокрема жіночими громадськими організаціями, ми бачимо, що дуже часто постраждалі звертаються до них. Це простіше, це легше психологічно, та вони на місцях організації волонтерки. І тому ми бачимо велику роль власне жіночих громадських організацій у цій системі. І тому ми хочемо власне на рівні областей всіх цих важливих людей і організацій об'єднати, щоб їм комфортніше працювалось разом. І для нас дуже важливо, щоб існуючі сервіси могли ефективно взаємодіяти між собою. А фахівці, які працюють, діяли відповідно до важливого принципу – не нашкодити. Це дуже важливо, цьому потрібно вчити, з цим потрібно вміти комунікувати. І якраз експертки проєкту, які пройшли найкращі тренінги і мають досвід роботи, вони будуть співпрацювати з соціальними працівниками, з психологами, з іншими фахівцями тут, в Запоріжжі, в Запорізькій області. Організатори наголошують, сексуальне насильство важко фіксувати не лише через відсутність доступу до тимчасово окупованих територій, а й через страх людей звернутися по допомогу. Тому до подібних тем слід бути вдвічі уважнішими усім, хто до них дотичний. Враховуючи, що цей злочин є дуже прихованим, латентним, бо постраждалі дуже часто не готові про це говорити, і це зрозуміло, переживши таку страшенну травму, дуже складно потім починати комунікувати з цього питання. Потрібна система роботи і соціальних служб, і громадських організацій, і психологів, і правоохоронних органів, ну і без сумніву, і уряду. Проєкт вже реалізовується у 14 областях України. Попри різні особливості кожного з регіонів, робота триває. В рамках проєкту запроваджуються нові ініціативи. Проте певні результати роботи вже є.
Ми чуємо, що статистика поки що невелика, да, невелика кількість випадків, які зафіксовані. І ми бачимо одним з результатів нашої роботи те, щоб зафіксовувалося більше випадків. Да. Це може звучить трошечки, можливо, хотілося б інші показники бачити в якості результатів, але насправді збільшення кількості випадків буде говорити про те, і це світовий досвід, про те, що ми починаємо ефективно реагувати на проблему, на виклик. Так що, власне, над цим будемо працювати. Проєкт триватиме 18 місяців до літа 2024 року. Організатори сподіваються, що результати ініціативи не лише допоможуть в реабілітації постраждалих від сексуального насильства, а й стануть вагомим доказом злочинів росіян в Україні. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.